Благополучний фінал завдяки оперативним діям правоохоронців дістало зухвале викрадення у Дніпрі. Блискавичні, але вочевидь нерозумні злочинці додумалися викрасти звичайного українського лікаря, відвести його у схованку і допитувати, де лежать гроші. Не отримавши відповіді, взяли ключі від його квартири і поїхали шукати гроші вдома. Проте у квартирі на злочинців вже чекали спецпризначенці корду. Усю банду затримали, ну а медика звільнили. Викрадачами виявилися місцеві жителі. Один з них раніше був засуджений за розбій. Свої провини вони не визнають. І тим не менше, за викрадення людини їм загрожує тепер до 12 років в'язниці. Зв'язували, одягали, закривали глаза, одягали шапку на глаза. З мене вимагали фінанси, забрали лічне імущество, ключі дома, сейф, машини. В даний момент вони поїхали пообщатися з чоловіком, як я розумів, ізначально. Я на місці общения не присутствовал. По місцю його мешкання вони були затримані, також визволений залучник у гаражі. По місцю мешкання цих осіб були проведені обшуки, вилучена зброя, вибухівка та граната.